ми займалися і займаємося боротьбою з незаконним продажем алкоголю після 10-ї години в місті Луцьку МАФами, малими архітектурними формами. Також контролюємо заправні станції і домагаємося того, аби ті заправні станції, які знаходяться в межах міста Луцька, фактично, а документально на території сільських селищних рад, припинити також продаж алкоголю. На сьогоднішній день залишилася тільки одна єдина заправна станція, яка знаходиться по вулиці Гордіюк і розміщена на землях Прилуцької сільської ради, яка ще після 10-ї години вечора продовжує продавати алкоголь. До речі, там, якщо заїхати година 11-12, то аншлаг повний, тобто стоїть черга зазвичай з 50 чоловік. Вчора приїхали в 10-й годині, по 10-й годині, якраз все було, як кажуть, у розпалі. Близько більше сотні чоловіків розпивали алкоголь на території, яка прилягає до заводу «Кромберг-Шуберт». Алкоголь – це як пиво, так і міцні напої, такі як горілка, самогон і тому подібне. Чоловік, знову ж таки, на запитання, що і як ми будемо з ним робити, він відповів, що хлопці, якщо ви самооборони, це не ваша справа, вам взагалі не варто тут знаходитися, і вище керівництво Служби безпеки України і міліції не задоволені вашою діяльністю, краще вам звідси поїхати. На моє уточнююче запитання, чи це ви нам погрожуєте і взагалі, ну, що це відбувається, він сказав, що час все покаже і розставить на місце. І знову ж таки, він зачинив автомобіль і зник. Ми так само повторно викликали міліцію, це все зафіксували. Нічого, ну як я чую? Дайте є. Стойте. Що, не дійшло? Самоборона Волині, громадське формування, охороні громадського порядку. А я не порушую. Адміністративне порушення. Нічого знаєте, не порушував. Що таке? Продаж алкоголю в нестановленому місці. Я взагалі нічого 60... не порушував. Як не порушували? І так не порушував. Ну, чекайте, чекайте. Зараз ми визиваємо міліцію, спокійно, заставляємо протокол. Та стій на місці, що ти хочеш? Вашу всю подушку. І все буде добре. Не порушуйся. Ви не інвалід? Інвалід. Тож інвалід? Той інвалід і ви інвалід. Сіть, то ж дорослі люди, ви куди не втечете? Втечати хто? Ну, для чого у вас наручники? Де? Тихо, тихо. Ти! Лови, лови, лови! Дивись, який інвалід!